Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. А в мене є там нова покупочка. Так, культиватор ви бачите, мали в попередній частині. Так, тут у нас порядок. Я покупляв багато огородиків, просто отут виходить, все викупив. Ну тут, бачите, нібито ОВС виявився весь повністю. ОВС. Блін, з цим полем печально, бо тут у нас пастернак. Прийдеться все орати. Ну то таке. Так, а зараз вам покажу покупку нову. Гніздо. Подивіться на цю торпеду, ракету. ДТ-175 Волгаль. Хоча тут там мотор від К-700 стоїть. Він дуже мощний, потужний. Усениці широкі. Але є один нюанс. Він... Наприклад, то той культиватор, що я купив тоді, він по вазі не підходить. Цей трактор перевертається. Оце звучок заводження. Бомбезний. Купив за копійки, бо думаю, пушка. Дан. Так, нам ж походу вже щось треба то сіяти. А що я хотів сіяти? Горох. То нам МТЗа б ще одного купити. Один тут у нас. Да, і оце поле б об'єднати, але ладно. Всі позасіваємо, там усе потім об'єднається. Не будемо зараз пицькатися. Два хетеза в нас там виконують завдання. А, у мене ж одна тільки сівалка, капець. Я тоді, виявляється, в оренду брав. Як зрозуміти, де горох? Поняв, це значить горох. Так, нова пошта. Нова пошта, давайте нам. Добрива. Поки мішечок. Насіння. Не знаю, МТЗівку може купити там з широкою балкою. Чи яка там різниця, яка там тая балка? Не знаю, як я буду з цим грохом, де його буде зберігати. Хоч прийдеться вести зразу і продавати. Або взяти зараз купити. Ні, я не буду тратити 3 мільйона.
на якусь прикольну сівалочку. Ще не на часі. Сівалки. Да, тут і за 3 мільйона. Дев'ять метрів. Що ж це ж таке? Скажіть ви мені. Оце прикольно. Якби можна було оцю купити кусок, а потім ще інший кусок. І щоб потім два вийшло куски. Але не так-то. Я не знаю, як вона ж складеться, яка вона. Мабуть, доведеться купити сівалку. Не хочеться цим трактором її тягати. Ну, блін. Що я зроблю? Що ж я зроблю? Там нам за контракт дадуть грошей. Кучу. Я вже згубився. Ця сівалка в реальності дорог стоїть. Чим в грі. Все тепер я бідний. Ого. Так не треба. Знову купимо. Ось буду багатий. Я все хочу, надіюся, купити поле. Ось це. Але я хочу перш, щоб там щось було посіяно. Бачите, у нас грошики є. Бо тут вже у нас площа. Така як всі. Фактично всі поля разом взяті. Тепер знову, я не можу зрозуміти. Горох. Різниці нема ніякої. Повертає він якось занадто агресивно. Поїхав. Це що у нас робить? Ну, неважливо. Щось дає робить. Деревини в нас нема. Повеземо водички хоч трішки. Як-не-як, парнички нам щось дають. Не дають нам в мінус улізти, втопитися.
цій ямі з банкротства. Звісно, було б бомбезно просто шванги якісь провести з колодязя. Прямо сюди. Тут в нас пусто, нічого нема. Це дерево трішки, може, мішає, але я його чіпати не буду. Так, що наш контракт? Ого, нічого собі. Я є в шокові. А якби зараз взяти якось К-701 в оренду, запузирити ось цього культика. Або навіть ризикнути здоров'ям. Мака 700 звичайного. Бу-бу-бу. Бо ХТЗ у вазі маленький. Переломиться. 3 мільйони, 3 мільйони. Ось таку махину. Та ось таку навіть. Поставить просто тюнінг. Stage 1 написано. Він зі скидоном продавався. GG. Вот такий білорузик потужний. Трошки голова в криші. Забавні тракторці. Всі годні. Всі годні, тільки грошей в нас нема. Кстати, Дон. А Дон-то поламаний в нас молотив. Ай-яй-яй. Не забудься на цей раз його полагодити. Я думаю, що як я візьму зараз в оренду. Є в нас, може, ще контракти по культивації. Ну. Дрібнота. Так. Він їде чи він стоїть? А чому він стоїть? Бо я його дарма купив.
Не зовсім розумію, в чому прикол. Мені прийдеться оставити. Як я зрозумів, цей трактор щось мені здається його носить. Буксує, типу. А дивіться, він не давить врожай. Ну, точніше, бур'яни, значить і врожай не давить. Мені треба ще один МТЗ. Поняли? З вихлопної трубки йде. Там кричатка і циклон крутиться. Нам потрібен МПЗ. Не хочеться тратитися. Я знаю, що буде. 150 їде назад. А хоч якось... Ні, хай все-таки тут буде. Може просто з культиватором не повезло. Ой, з сівом. Він же ж круга чомусь прийшов. А далі щось от сталося. Не захотів далі. В чому причина? Перший. Давайте я візьму в оренду якогось МТЗа. Якогось простенького такого МТЗа. Типу без передка ведучого, хай буде. Ой, гроші не взяла. Надіюсь, він не грузне. Ой. Ніби це нормально. Саду вбенемо. Тут, мабуть, і дерева будуть всі мучити його. Зараз я зроблю по-іншому. Оп. Нема курса. Робимо два. Згенерувати. Дивимось.
І все, він уже по ідеї ставимо на ось цю лінію. Пелущить. Тут курс видаляємо. Це ж буксує занадто. Не вистачає йому передка. Або трошки захвачує межу. А так чомусь завжди вакше. Так, дивіться, що він пропуск зробив. Що, пропуск зробив? Ти що? Одурів? Ні, нормально все. А це що таке? Що це таке? Надо стріл. Так, ну що, всі працюють. Це я ж занадто працює, по два рази культивує. Так, може того ДТшку продамо, якщо він не зможе працювати. У мене є таке відчуття. Їду я вже на інше поле. Це засіяне. Так, це ж все моє. Все моє оце. А, тут бур'яни ростуть. Капець. У мене нема чим пирскати. Не хочу я той ДТ-шкою опирскувача тягати. Хоча, мабуть, зараз прийдеться іти на крайнощі. Хоча це ОВС. Там нічого такого. Витрата насіння чомусь велика. При сіянні гороху, не знаю. Так заскриптовано. Куди ти поїв? Дурік. Дурне. Чому він складає інструмент? Так, той вже стоїть. Треба їхати заправлятись. Давай, давай. Мабуть, треба ще два мішка брати. Так, я думаю,
Давайте попробуємо вирискати гербіциди. На візку можна опустити? Ні. Шумка ідеальна. Чотири найміта зараз працює, це буде п'ятий. Все. Дивіться, яка річ виходить. Цей трактор ніяк не хоче ні з якими курсами працювати. Тоді його, мабуть, тільки хіба що. Де наш цей 150-й? Будемо їздити ось цим. Цей хоча б курси виконує. А я вже тут все засадив, до речі. Нібито. А може і не все. Ну, фактично все. Спідометр показує, що ми двадцятку їдемо. От бреш. Вигляд має такий забавний. Ну я його так розкрасив. Зробіть би самокльопа цього трактора ззаду колеса. Ні, але треба мост задній, чи як воно тут називається, чуть далі віднести спереду колеса і зробити базу не таку, як Т-150, а таку, як ВМТЗа.
До речі, давайте попробуємо до його підчепити. Але він ще легший. Тут пише 9 тонн. А, у нас тут є противаги спереду. О, цей то хоч підняв. Да, дивися, виглядає небезпечно. Як так? Нас обманули. А, він взагалі не повертає. По прямій тягне. А повернути взагалі не може. Значить, сюди треба дуже потужний трактор для цього культиватора. Типа, мабуть, мінімум це К-701. Якщо ж у мене не буде такої техніки, ну яка нормально тягне, я його продам. Мінімум К-701. Я нажимаю повернути, він просто на місці загрібається. Зараз поки до Пирскавки доїхати. Ці два речага над рулем. Я не їздив ніколи у синичним трактором, не сильно розумію, як все воно працює. Мабуть, при сильному розвороті або розвороті на місці їх треба нажимати чи щось типу того. Ну, задовбенив ти. Щось засідає. Вже ж і так зробив. Досі щось закультивував. Багато. Так, там порядок. Де у нас типове? Взагалі щось згубився. А, тут. Нічого не бачу зверху. Ай-яй. А ні, хоч. Чого, не так і багато. Ну, заводиться він дуже бомбезно, мені подобається. А є? Тільки щось це робить, мабуть, ні. А, ні, опускають. Замикається, що і за цієї штуки. Ой. І гра заглючила. І не зберігається взагалі. Я, до речі, не сохранявся. Взагалі не сохранявся. Це б зараз таку вивитів і все. Добрий день.
Щось тут є додатково. Мабуть, нічого. Порядок. Тут теж порядок поки що. Треба підвити. Навити, щоб уже не їздити довго до цих парничків. Це я вже заповнив. Де є на помідорок? Більш може вийде заробити. Але нехай. Що там? 24 700. 25 ємність. Я там дерево зрубав. Тепер тако по прямій їдеш собі. Чхав, заглушив. Пішов собі сидіти. Шашки. А, так, тут вже в нас посипано. Що ж тут буде посіяно? Представте, що тут буде соя. 24 гектари, я її вкляю. У, тільки буде проблемка. Де її сипати? О! Задовбав цей тюк. Треба геть туди занести, викинуть. Це, блін, жіпово. Дядько не може. Задовбало. Маленько йти треба чи що? Не виходить його утилізувати. Пам-пам-пам-пам-пам. А ось цю кукурудзу. Знаєте, яка висока кукурудза? Ніхто сьогодні не знайшов би тут. Це все позасихало. Так, знову насіння треба. Ну це ж капець. Знаєте, що я тут посіяв? З такими темпами. А цей знову пирскає щось дивно. Нерозбірівка. Цей помалу їздить. Короче, попали ми надовго. Поки це все. Ні, ну дійсно. Що ж тут посіялось? Щось мені не дуже. Це я гречка. На цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.